І, на жаль, немає жодних методичок або книжок, або навчальних закладів, де навчать тебе, як бути дружиною президента, і особливо, як бути дружиною президента під час війни. Ми не завжди обираємо свої ролі. Я не можу сказати, що я хотіла бути в центрі уваги, але зараз, коли мене хочуть чути і хочуть бачити, я маю користатися цими можливостями. Тому що йде і інформаційна війна, і голос кожного свідка в цій інформаційній війні важливий. Якщо мене почують, я буду користуватися цією можливістю. Я сподіваюся, що мій голос також чутно і він важливий.